Напередодні виборів завжди активізується саморекламна діяльність народних обранців. І якою б складною і невдячною не була їхня робота, вони всі прагнуть залишитись на другий термін. І це при тому, що авторитет деяких з них складається лише з імпозантної постаті та неабиякого досвіду в словесних баталіях. Чому ніхто не вважає за необхідне запитати у людини, яка прагне бути народним обранцем, якій справі присвятив він своє життя? А потім, уважно подивившись на ту справу, зробити висновок. Чи має ця людина право претендувати на те, щоб вирішувати долю країни? Якщо б таке запитання отримав депутат Верховної Ради Олексій Пилипович Чернявський, то він, не вагаючись, сказав би, що його доля – це робота на землі. Бригадир комплексної бригади, головний агроном району, директор дослідної станції. Перелік недовгий, але переконливий. Ця людина знає нашу землю, знає труднощі сільського господарства, знає його потреби. Зрозуміло, що у період становлення ринкових відносин сільське господарство повинно опиратись на нові сучасні технології, які дозволяли б з мінімальними затратами отримувати максимально високі результати. Сьогодні надзвичайно складний, можливо, можна б сказати, кризовий стан. Наші науковці, також продовжуючи ті славні традиції, стараються бути в курсі, і не тільки в курсі, а лідерами у вирішенні тих складних питань. Досить сказати про те, що наші науковці, які налічують у себе 16 кандидатів наук, одного доктора наук і ще інших працівників, близько сотні, виконують різнопрофільні дослідження, які відображають сьогоднішні завдання. Дослідна станція – це багатогалузеве господарство, яке складається з різних відділів – рослинництво, землеробство, механізація, тваринництво та інших. Вченими дослідної станції розроблено і впроваджено інтенсивні технології вирощування високих урожаїв озимої пшениці, кукурузи, гречки, кормового буряка та інших культур. Крім того, вони займаються вирощуванням насіння та його селекцією, створенням генофонду з кращих сортів сільськогосподарських культур. Всі сорти занесені в Державну книгу реєстрів України, вивчаються і проходять виробничу перевірку на полях дослідної станції. Особливо перспективним науковці вважають сорт озимої пшениці одеської селекції «Фантазія». Ним зацікавились і американці, що займаються аграрним бізнесом в Україні. Ми з прошлого года сотрудничаем с этим хозяйством. В этом хозяйстве хорошие семена, хорошее качество, и мы заинтересованы в этом сотрудничестве. Зараз більшість техніки, що працює на полях України, іноземного виробництва. Місцеві науковці розробили і впровадили власний агрегат, який цілком адаптований до наших умов, а по вартості втричі дешевший американського. Одним із напрямків роботи наукового підрозділу є робота по вивченню різних методів і препаратів для хімічного захисту рослин, а також розробка і випробування технічних засобів виконання цих робіт. Перед нами дослідний зразок першого в Україні самохідного оприскувача ОПА-1600. Це є наслідок спільної роботи дослідної станції нашої і Львівського ГСКБ по машинам для хімічного захисту рослин. Ця машина по своїй продуктивності порівнюється з відомим уже в нас на Україні самохідним оприскувачем «Спрейкуб», але по вартості втричі нижча, по надійності більш пристосована для наших умов, а по якості роботи нічим не поступається цьому «Спрейкубу». Отаке воно сучасне господарство на землі. І щоб бути його господарем, напевне, треба мати неабиякий хист або навіть покликання. В чому воно? В любові до природи, до дарів землі, або, може, в умінні знаходити таких же самовідданих однодумців? Хто зна? Східна мудрість вчить. Найголовніша пора сьогодні. Найголовніша людина – та, що поруч в цю пору. А найголовніша справа – творити добро для того, хто поруч. Тому що саме для цього ми і народжуємось. Саме так намагається жити і працювати обранець землі. Обранець людей – народний депутат України Олексій Пилипович Чернявський.